Моє вітання на СІТІВІ «Час новин». Інформаційний підсумок першої половини дня. Коронавірус ставить невтішні рекорди в Україні. За добу 4027 людей. 733 людини госпіталізовано, 64 випадки летальні. Одужали 2110 осіб. Найбільше нових випадків зафіксовано на Харківщині – 549. У самому Харкові – 405. На Донеччині – 345 і в Дніпропетровській області – 271 випадок. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, що кількість госпіталізацій постійно збільшується, а відповідно росте і число людей, що одночасно перебувають у лікарнях. Сьогодні вже введено лікарень, які безпосередньо лікують коронавірусну хворобу. Загальна кількість ліжок 29666. Решта ще залишається в резерві. І із 29666 по країні заповнено 50,8%. Очевидно, що епідемія відступати не збирається. Якщо раніше ми рахували нові випадки в областях в межах 100-150, то зараз вже є регіони, де хворих одразу понад 500. І особливо варто бути обачним тепер, коли ми входимо в осінньо-зимовий період, і окрім ковіду просинаються інші віруси та інфекції. Докладно про ситуацію з коронавірусом в регіонах. Дивіться далі. Харківщина вкотре рекордсмен за приростом хворих на COVID-19. Понад 500 недужих за добу. В облраді 20 працівників або отримали позитивні тести, або ж мають симптоми і чекають на результати досліджень. Серед недужих і голова Харківської облради Сергій Чернов. Він лікується амбулаторно. Сесію облради перенесли поки на 2 тижні. Та саме на цій сесії депутати мали проголосувати за виділення грошей для облаштування додаткових місць для пацієнтів із коронавірусом. Адже пацієнтів дедалі більше є. Приміром, учора в інфекційці був нечуваний аншлаг. Понад 300 хворих одночасно. У Донецькій області 345 нових недужих за добу, майже 300 на Дніпропетровщині. Дедалі більше спалахів фіксують серед дітей у навчальних закладах. На дистанційному навчанні вже близько 5000 учнів. Майже заповнені і госпітальні бази першої ланки. Катастрофічно не вистачає медиків. На роботу в ковід-відділеннях вже перепрофільовують лікарів. Ми переучуємо всіх опытных наших и хирургов, и эндокринологов, и врачей других специальностей, которые смогут завтра пойти работать в ковид-подразделении. К сожалению, людей не хватает. Не відстає Львівщина та столиця. Так само мало не по 300 нових випадків інфікування. На Волині найбільше за час пандемії нових випадків – майже 150 за добу. У інфекційній лікарні вже немає місць для кисневозалежних пацієнтів. Важких пацієнтів, які на даний час потребують кисневої терапії, ми забезпечуємо кисневою терапією. Але якщо піде такий перебіг, як надалі, то буде дуже важко. Є питання монтажу системи кисневого постачання, тому що там знаходяться пацієнти інфіковані. І завести туди бригаду монтажників неможливо. Нині усі лікарні Волині потребують додаткових ліжкомість із безперебійною подачею кисню. Адже інфекція стала агресивнішою, відтак дедалі більше пацієнтів потребують стаціонарної допомоги. Тетяна Доцяк, Христина Венгеляускайте, Катерина Курбанова, «Факти ICTV». За кількістю добового інфікування Україна напередодні перебувала на 14-му місці. Перед нами Ізраїль. А загалом у світі вже майже 34 мільйони людей захворіли на ковід. Понад мільйон померли і 25 мільйонів одужали. Найбільше за добу виявили ковід в Індії – понад 80 тисяч. Місцева рада з медичних досліджень провела розслідування і з'ясувала, інфікованих в кілька разів більше за офіційну статистику, і хворих в Індії може бути вже 60 мільйонів. У Франції 8 тисяч нових випадків. Влада країни стверджує, друга хвиля почалася, бо люди не дотримуються правил безпеки. У Франції вже більше пацієнтів потрапляє до шпиталів. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель заявила, на країну чекають важкі часи через другу хвилю коронавірусу, особливо восени і взимку. Водночас, за її словами, медики краще вивчили вірус і готові захищати пацієнтів. Теледебати, яких чекали у світі, звісно, в Україні. Кандидати на пост президента найвпливовішої країни США Джо Байден та Дональд Трамп зійшлися у двобої думок, стратегій, тактик і ораторського мистецтва. За місяць у Сполучених Штатах президентські вибори, і кожен голос важливий, адже відсоткова різниця між претендентами не така вже й велика. Як свідчить багато оглядачів, які стежили за кожним словом та кожним рухом Байдена і Трампа, таких гарячих теледебатів країна ще не бачила. Опоненти весь час переривали одного
одного Байден, назвав Трампа найгіршим президентом в історії США та маріонеткою Путіна. Натомість чинний глава Білого Дому заявив, що на посаді зробив більше, ніж його суперник за 47 років в політиці. Варто зазначити, що у США теледебати – один з головних елементів виборчої кампанії, який може різко змінити ставлення до того чи іншого кандидата, продовжить Андрій Гетьман. Одні з найгарячіших дебатів історії. Кандидати переривали один одного. Якщо від Трампа наступальної стратегії очікували, то Байден тримав удар. Політичні списи ламали щодо економіки. Люди потребують вашої підтримки. А що ви, демократи, робили останні 25 років? Тому що як президент все зіпсували. Ви найгірший президент в історії Америки. Я вам скажу, Джо, за 47 місяців я зробив більше, ніж ви за 47 років. Конкуренти мають різні позиції щодо підтримки афроамериканців. Байден переконує, Америка має турбуватися про кожного, незважаючи на походження чи статки. А Трамп відмовився засуджувати тих, хто вважає білих вищою расою, та підтримав одну з груп, яка має антиісламські та антимігрантські погляди. Дискутували опоненти і про коронавірус у США. Трамп знав ще у лютому, наскільки серйозна криза, яка смертельна хвороба. І що він зробив? Просто визнав, що знає це, але не попередив американців, тому що не хотів викликати паніки. Науковці кажуть, президент Трамп врятував тисячі життів. Ми надали захисні костюми, маски, апарати штучної вентиляції легенів. Ви б ніколи не зробили такої роботи. Джо Байден закликає до голосування поштою і вказує, що потрібно зважати на безпеку виборців під час пандемії коронавірусу. Експерти кажуть, це вигідно демократам, чий електорат не завжди приходить на дільниці, тому Трамп проти. Чинний президент вважає, у випадку протистояння все має вирішувати Верховний суд. Водночас одна з суддів, яка була прихильною до демократів, померла. І Трамп збирається негайно призначити нового члена, лояльного до себе, щоб мати тверду більшість у Верховному суді. Ви відраджуєте людей від голосування, лякаєте тим, що вибори не будуть легітимними. Американці йдуть на вибори, і визнайте результат. Якщо можете, голосуйте завчасно, якщо ні, на дільницях. Якщо я побачу тисячі сфальсифікованих бюлетенів, я не миритимуся з цим. Голосування поштою може бути величезним шахрайством. Кандидати не боялися переходити на особистості. Зокрема, Байден назвав Трампа маріонеткою Путіна та навіть закликав президента замовкнути. Претенденти на Білий Дім проведуть ще два раунди дебатів. Андрій Гетьман, Факти, АСІ-ТВ. У Верховній Раді України вирішили скасувати пленарні засідання 1 та 2 жовтня через спалах коронавірусу. За останній тиждень вірус виявило 10 працівників апарату та депутатів. У ці дні нардепи працюватимуть у комітетах. А сьогодні Верховна Рада почала день з обговорення скандальних заяв Вітольда Фокіна з парламенту. Василь Софіанюк. Вітаю, Петре. Сьогодні в парламенті справді головна тема, яку обговорювали у кулуарах і тут, спілкуючись із журналістами «Народні обранці», це заяви представника України у тристоронній контактній групі Вітольда Фокіна. А на самому засіданні депутати зранку встигли вже і поговорити, і проголосувати кілька законопроєктів. Один з них – це про повернення пакунку малюка. Тож тепер сім'ї, в яких народилася дитина, отримуватимуть одноразову допомогу при народженні дитини, але не грошима, а так, як і це було раніше. Натуральна допомога, яка називається пакет малюка. Крім того, депутати встигли проголосувати законопроект, який має посилити безпеку і якість донорської крові в Україні, яка буде перевірятися за всіма європейськими стандартами. А от розпочалося засідання справді з того, що депутати активно обговорювали вчорашні і ще раніше заяви Вітольда Фокіна. І от тут опозиційні фракції, зокрема «Європейська солідарність», вважає, що такі заяви мають усі ознаки державної зради. І навіть звернулися із парламентської трибуни до правоохоронних органів, аби ті перевірили, як відносять ці слова і законодавство України. Їх заяви вимагають не звільнення з тристоронньої контактної групи, а порушення кримінальної справи за статтями 110-111 «Державна зрада», тому що це зрада кожного українського воїна, пам'яті загиблих, зрада українських дипломатів, яким сьогодні насправді немає як захищати Україну, коли самі українські представники говорять про громадянський конфлікт. Окрім сьогоднішніх заяв і проголосованих законопроєктів, активно обговорюється і ситуація із коронавірусом. За останній час, повідомив спікер, захворіло вже більше 10 людей. Це і народні депутати, і, власне, представники апарату Верховної Ради. Тож депутати збирались в кабінеті спікера на півгодинну нараду, після чого спікер оголосив, що є
така пропозиція, аби завтра і післязавтра, 1 і 2 жовтня, депутати працювали у режимі комітетів. Їх, до речі, можна проводити онлайн, наголосив Дмитро Разумков. І зрештою цю постанову народні обранці таки вже проголосували. І от ще його звернення до народних обранців пропоную вам послухати. Завчора, позавчора захворіла велика кількість людей, як в сесійному залі. По-перше, я хотів би до всіх ще раз звернутися, одягнути маски. Четвер та п'ятницю визначити комітетськими днями для того, щоб Верховна Рада продовжувала свою роботу, але дала змогу зменшити кількість концентрації людей в одному приміщенні. Такий заклик спікера, власне, і те, про що радились керівники фракції, депутати, вже підтримали, а сьогодні вони ще працюють і хочуть працювати до завершення розгляду всіх питань, у які є у порядку денному. І також є інформація, що, можливо, наступний тиждень, який мав би бути пленарним, також зроблять для роботи у комітетах. Але за це ще потрібно проголосувати. Ось такі новини, Петре. З нами Василь Сефенюк. Дякую. Від початку доби на Донбасі тихо не зафіксували жодного пострілу. Окупанти використовують час перемир'я для нарощування інженерного обладнання передових позицій майже по всій лінії розмежування. Це дані української розвідки. Та наші захисники не втрачають пильності, адже розуміють, у будь-який момент може прилетіти граната або просвистіти куля. Та поки є можливість, українські військові разом із вогнеборцями ДСНС ліквідовують лісову пожежу на близько 4 гектарах неподалік Бобрового на Луганщині. А у Нагірному Карабасі четвертий день поспіль тривають бої. Вірменія повідомляє про активні артилерійські бої. Азербайджан стверджує, вірмени спробували відбити втрачені напередодні позиції, але не вдало. Рада безпеки ООН закликала Азербайджан та Вірменію негайно припинити вогонь у Нагірному Карабасі, повернутися за стіл переговорів. Відповідне звернення підписали всі 15 членів Радбезу. Водночас очільники Азербайджану Ільхам Алієв та Вірменії Нікол Пашинян синхронно заявили про неможливість переговорів. Ці заяви прозвучали в інтерв'ю для російського телебачення. Єреван каже, спочатку потрібно припинити бойові дії. Натомість Баку наполягає, Карабах за міжнародним правом належить йому. Бойові дії розпочалися 4 дні тому. Україна закликає сторони припинити насильство, заявив міністр Дмитро Кулеба. Офіційний Київ і надалі підтримуватиме територіальну цілісність Азербайджану. Одним з наріжних каменів української зовнішньої політики є підтримка територіальної цілісності держав. І ми послідовно підтримували територіальну цілісність Азербайджана, так само, як Азербайджан підтримував нашу територіальну цілісність у міжнародно визнаних кордоном. Південний Буг на Миколаївщині обмілів до критичної позначки. В районі Первомайська по дну річки тепер можна ходити пішки. На Мілині загинули сотні тисяч особин риби, серед яких червонокнижні морена, дніпровська і золотий карась. Збитки сягнули 18 мільйонів гривень. Обмежений забір води, і тепер вона у кранах за розкладом. Місцеві жителі і влада вказують на винуватця – ГЕС, що ремонтує дамбу. Воду спустили, аби було легше працювати. Втім, керівництво станції провини не визнає. У ситуації розбирається екологічна інспекція. Тут була річка, тут люди рибу ловили. Переправлялися на ту сторону на човні. Зараз з пішком ходять. За тиждень вода у Південному Бузі впала на 2 метри. Русло звузилося вдвічі. У неділю місцеві небайдужі та рибінспектори рятували рибу з мілководдя. В калюжах маленьких залишалася риба, і хлопці збирали і кидали в русло, щоб спасали рибу. Була щука, плітка, лящ. Хлопці граблями збирали, відра. На Мілині загинули сотні тисяч особин риб. Серед них і червонокнижні, морена дніпровська та золотий карась. Збитки рибному господарства України внаслідок знищення цієї популяції риб склала 17 мільйонів 759 тисяч 570 гривень. Річки нема, річка висохла, верхнього плеса нема. Труба, через яку йде вода половині 60-тисячного Первомайська, майже в повітрі. Вода у місті тепер за розкладом. Місцева влада заявила про надзвичайну ситуацію. Критична межа утримується на грані. Але якщо навіть 10 сантиметрів вода впаде, то водозабір зупиниться. Люди будуть без води. Постане питання підвозу води, але забезпечити людей, скажімо, питною водою можна для
пиття, але ми втратимо каналізаційні мережі. Жителі і чиновники звинувачують Первомайську гідроелектростанцію, яка нині у приватній власності. Вода почала падати під час ремонту дамби. Люди підозрюють, що енергетики спустили річку, щоб працювати без перешкод. Тож зібралися гуртом, аби засипати діряві шандори дамби, через які просочуються останні краплі південного бугу. Засипаємо щебні великою фракцією. Зараз прийде також КАМАЗ з глиною, для того, щоб уникнути втрати води. Спитати директора ГЕС про причини обміління річки виявилось важкою справою. Аби вручити протокол про мільйонні збитки за замор риби, рибінспектор спіймав його на селекторній нараді. Від коментарів директор відмовився. Ми що, на даній відеоконференції вже визначились з усіма аспектами цієї справи? Екологічна інспекція збирає матеріали, аби встановити винуватця. Чи це спричинено Первомайською ГЕС і ремонтними роботами, чи вище по течії другими гідроспорудами, які просто не подають воду. На селекторній нараді представники водгоспу пообіцяли відкрити шлюзи водосховищ вище за течією і подати воду до Первомайська. Та коли вода дійде і чи вдасться знову наповнити річку до природного стану, прогнозувати ніхто не береться. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти, ICTV. Чимало дискусій зараз в українському суспільстві викликають реформи у вітчизняній медицині. Ще не було так, аби вектор її розвитку визначився раз і назавжди. З кожною новою владою нові стратегічні плани, від яких українцям лікуватися за європейськими стандартами, поки так і не доводиться. З огляду на постійний броунівський рух, люди почали більше цінувати здоров'я. І мова не лише про спосіб життя. Дедалі активніше люди його страхують. Ситуацію на ринку цих послуг вивчала Оксана Михайлова. Медицина, яка лише умовно безкоштовна, і реформа, що затягуються, спонукають українців до страхування свого здоров'я. Я теж придбала поліс і хоч скористалася ним лише раз, та все ж знаю, що у випадку недуги отримаю допомогу принаймні без черг. А в ідеалі ще й з відшкодуванням вартості ліків. Особливо кинулися до таких послуг українці під час пандемії. У цій страховій компанії за останні півроку на 50% зросла кількість клієнтів. Найдешевший пакет, який насамперед включає екстрені випадки та амбулаторне лікування – це 3 тисячі гривень на рік. За них можеш отримати послуг на приблизно 50 тисяч. Вартість середнього – 10 тисяч гривень. Але лікарів та клінік, до яких можеш звернутися без черг, безкоштовно та в зручний час – більше. У такий пакет війде і ПЛР-тест та КТ за вказівкою лікаря. Але є і спеціальні коронапакети, які відшкодовують лікування коронавірусу. Вартість таких від 400 гривень за півроку. І за даним полісом застрахована особа може розраховувати на грошову виплату в залежності від ризику, який стався. Це в першу чергу або інфікування коронавірусом, або госпіталізація в стаціонар, або ж летальні випадки. Страхові суми і ліміти варіюються від 20 тисяч гривень і вище до 100 тисяч гривень. Що українці стали більше цінувати здоров'я, помітили і в іншій страховій. Страхуються ще й тому, що невідома доля планових операцій під час карантину, а тут із цим допоможуть. Вартість пакетів тут від 4 до 20 тисяч гривень на рік. І тут теж від початку пандемії розширили свої послуги. Не включають ПЛР-тестування, але підкажуть, де його найкраще і найоперативніше пройти. Страховка ж безпосередньо від коронавірусу коштує 200-700 гривень. Аби поліс спрацював, треба застрахуватися мінімум за 15 діб до імовірного інфікування. Компенсацію за лікування і навіть реабілітацію можна отримати на 15-50 тисяч гривень. Мы видим, что период реабилитации достаточно долгий. Те люди, которые получат выплаты, они будут обеспечены на вот этот период реабилитации, который может быть достаточно длинным в зависимости от возраста и общего состояния здоровья. Мають свої пропозиції медстрахування навіть банки. Від 50 гривень щомісячного внеску і можна розраховувати на компенсацію за лікування. У списку майже 140 хвороб від цукрового діабету до онкології. З початком пандемії внесли до переліку і компенсацію за наслідки коронавірусу. Розмір виплати залежить від захворювання. Наприклад, сума компенсації у випадку пневмонії може бути 5 тисяч гривень або ж більше. Клієнт сплачує щомісячний платіж. В залежності від вибраного пакету страхування та віку він може мати градацію від 50 до 200 гривень. Страхову виплату він отримує в формі грошей на свою банківську картку. У всіх цих випадках важливо максимально зберігати усі заключення медиків, квитанції та чеки про оплату. Однак весь перелік документів правильно уточнити у компанії. Оксана Михайлова, Євген Тур та Віктор Зеленков. Факти ICTV.
Сьогодні в Україні останній день, коли можна оплатити покупки гривнями, випущеними до 2003 року та монетами по 25 копійок. За рішенням Нацбанку, з 1 жовтня їх вилучать з обігу, та якщо десь у книжці на полиці українці знайдуть старі купюри, то до 2023 року їх ще можна обміняти у банках. В НБУ порахували, що нині в обігу до 2% таких купюр. Наслідок такого рішення гривня матиме по 6 номіналів банкнот та монет, що відповідає міжнародній практиці. І вже з початку нового року в системі торгівлі запроваджуватимуться електронні чеки, які одразу надходитимуть до бази Державної фіскальної служби. Нині українські підприємці тестують програмних реєстраторів розрахункових операцій. Це скоротить витрати підприємців на обладнання, а також час на спілкування з податківцями. Наступного року у всіх підприємців, платників єдиного податку, мають бути реєстратори розрахункових операцій. Це можуть бути звичайні касові апарати або ж діджиталізовані. Такі собі касові апарати у комп'ютері, планшеті або смартфоні. Програмні РРО, що розробили Мінфін та Державна фіскальна служба, підприємці тестують із серпня. У цій торговельній мережі вже почали відмовлятись від традиційних касових апаратів. Працюємо ми тепер от з таким от моноблоком, в який вмонтований програмний модуль. Нам теперь нет необходимости приобретать все большие крупные габаритные машины, устанавливать и производить соответствующую регистрацию в налоговой. На экране все данные покупки. Куда мы сейчас выводим чек? Чек выводим на принтер. Это обычный нефискальный моноблок, который выдает сейчас нам чек для клиента. На чеку тепер є QR-код. Якщо до нього прикласти смартфон, можна побачити свій чек на сайті ДФС. Де і коли здійснена покупка, який гарантійний термін. Сьогоднішнє внедрення дозволить нам уйти від регулярних поїздок в налоговую для проведення реєстрації самого регістратора розрахункових операцій і книг учету розрахункових операцій к ним. Также сократит затрати, которые мы тратили раньше на приобретение этих книг. Великому бізнесу новація допоможе продажам в інтернеті, та й у звичайних магазинах швидше обслуговуватимуть покупців. Втім, айтішники кажуть, є проблеми, зокрема відсутність зворотнього зв'язку з податковою та належної технічної підтримки. Зачастую ми наступаємо на ситуацію, коли сервер налоговий не в состоянии прийняти ці документи, а затем нам виставляються претензії по поводу срыва сроков подачи. У Міністерстві фінансів кажуть, платники податків менше витрачатимуть часу на реєстрацію усіх необхідних процедур, до того ж максимально виключається людський фактор. Це черговий крок до перетворення ДФС у сервісну службу. А гроші, що витрачали на придбання касового апарата, можна інвестувати у власний бізнес. Цей сервіс є зручним для бізнесу, він є, економить час і економить людський чинник, необхідність спілкування з податковою. Тобто ви зараз просто завантажуєте додаток мобільний, реєструєтесь, отримуєте підтвердження і далі ви вже можете користуватися цим сервісом. Віталій цілком з цим погоджується, але як підприємець, що забезпечує роботу терміналів, каже, програмне РРО суттєво збільшило обсяг інформації, яку треба друкувати на чеку. Кожен рядок квитанції має бути заповнений. Там наразі більше 20 рядків. Порівняйте, будь ласка, бачите, квитанція на сайті ДФС і на сайті, яка видається. Підприємці визнають, такий електронний спосіб звітності зручніший. Не треба журналів, касових апаратів, які коштують недешево, та й стояти у чергах до податківців можна набагато менше. Олена Астахова, Христина Венгелівська, Дмитро Кобзар, Дмитро Строкич, Денис Сінєгін, Факти, ICTV. Українці у Кракові створюють центр світу. Троє наших креативних співвітчизників, які там мешкають, залучили до себе польського товариша і облаштовують кав'ярню. Наче нічого особливого, але ідея оригінальна. Хочуть, аби це місце стало центром зустрічі людей різної національності, щоб саме тут люди пізнавали різні культури, звичаї, мови, народжувались там нові ідеї. Останнє приготування бачила Оксана Буньківська. Трьох українців і поляка поєднала нитка. Так називатиметься перша у Польщі українська книгокав'ярня. Проект насамперед соціальний, направлений на інтеграцію, кажуть ініціатори. Ми хотіли створити місце зустрічі різних культур, де б зустрічалися люди, які розмовляють різними мовами і мають різні звичаї, могли б створювати спільні ідеї. Я живу вже тут близько 5 років і не вистачає. Є щось подібні аналоги, але не вистачає ані української літератури, ані, власне, такого місця,
в якому я б міг би відчути себе безпечно. Кожен у проєкті відповідатиме за свою частину. Усі четверо з нуля будують свою кав'ярню. Приміщення на пільгових умовах орендують у старовинній кам'яниці, колишньому цеху кравців. Ці моменти, то вони з 16 століття, там теж при арці, вони з 16 століття. Тут спочатку була масальня, тобто різня. На цій стіні один із співзасновників, художник Олександр Ганюшкін, створить тематичний мурал, який розповідатиме історію цього будинку. Хоча приміщення маленьке, та вони постаралися спроектувати його так, щоб можна було і посидіти з друзями, і книги вибрати. Наша головна задача – показати такі найцікавіші українські твори. Будуть полички, на яких можна прийти, подивитися книжку, купити. Буде створений каталог книжок з видавництв, з якими будемо співпрацювати. Микола Ганюшкін опікуватиметься гастрономічною частиною проєкту. Каже, зранку будуть сніданки, а після 14-ї і до закриття – вечірнє меню із різних закусок. А раз на два тижні робитимуть кулінарний день, присвячений певній країні. Бо ідея не просто показати полякам українців, а щоб самі українці стали відкритими до інших націй. Тут плануємо зробити невеликий садочок. Тут на свіжому повітрі будемо організовувати концерти, змонтуємо мобільну сцену і хочемо, щоб була велика зона релаксу з лежаками і ближче до кав'ярні зробимо закриту зимову зону з підігрівом. Залишилися останні приготування. Уся четвірка працює, щоб зробити це місце затишним і відкритим для усіх. Уже привезли першу партію українських книжок. Серед них багато дитячої літератури. А відкрити українську книгокав'ярню у Кракові планують на початку жовтня. З Польщі Оксана Буньківська, «Факти. ICTV». Такими були головні теми випуску. Наступні «Факти» о 15:45. Усім хорошого дня.